заливається людсько, коров'яче, овече, воляче, поросяче, свиняче, собаче, куряче, гусяче, кобиляче, коняче, куряче, качаче, індико циганячої маси. Самі дурака валяють все життя і нічого не роблять і не вміють. Глядачі повинні думати, що це просто. І ми просто валяємо дурака. Партія сказала, так воно й буде. Оця от брехня якось десь вона так глибоко зарита. І кому це все заважало? У вас багато є. Так все ж свої. Всі-всі свої. «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Субота о 16:00.